Вечір добрий усім глядачам. Підводимо риску під подіями четверга. Сьогодні у випуску. Остання копійка для бійців АТО. СОС герою потрібна допомога. Українська незалежність у Калиновій алеї. З бійцями, пораненими в зоні АТО. Сьогодні останньою копійкою поділилися підопічні Вінницького будинку престарілих. Люди поважного віку зібрали гроші, передали їх солдатам військово-медичного центру, особисто привезли з собою ще й солодощі. Говорять, у їхньому віці хочеться лише спокою та миру в країні. Коли ж цього немає, відсиджуватись не збираються. Будуть підтримувати армію, чим зможуть. Мешканці Вінницького будинку престарілих без сліз дивитись телевізор та читати газети не можуть вже кілька місяців. Зізнаються, слідкують за подіями на Сході, а тому добре знають, що нині пораненим потрібна допомога. От і вирішили зібрати гроші на медикаменти. Кожен ділився, чим міг, адже 75% їхньої пенсії йде на утримання в інтернаті. На руки отримують гривень 250-300. Саме цими грошима і ділились. Пенсії невеликі, невеликі, а для ребят ми не жаліємо, бо це наші вояки. Поражені, що Путін так мог поступити, ведь у нас же одна історія. Вот. Мы вместе отбивались от гитлеровцев, а сейчас он поступает нисколько не лучше, как поступает Гитлер. Зібрали підопічні будинку престарілих близько 2000. Їх одразу ж перерахували до благодійного фонду військово-медичного центру. Все до копійки документально оформили. Ці кошти, вони для нас дуже великі кошти. Хоч вони кажуть, що це маленький перелік в цифрах, але це дуже для наших ранених, я всім розповім, що такі бабусі, дідусі свої мізерні пенсії прорахували, принесли нам. Ми дуже вдячні. Спасибі вам. Не залишились осторонь біди і працівники будинку престарілих. Вони також ініціювали збір коштів. Вирішили перерахувати одноденний заробіток свій, який ми отримуємо. Це приблизно 90-130 гривень, виходить, з однієї особи. В середньому на сьогоднішній день вже вийшла сума майже 12 тисяч гривень. Працівники будинку престарілих та їхні підопічні зізнались, допомагатимуть військовому госпіталю і надалі. Ті, в свою чергу, від підтримки не відмовляються. Говорять, пораненим необхідні і медикаменти, і дороговартісне обладнання для реабілітації. Ірина Дідух, Юрій Кривошеїн, новини, телеканал «Віта». Мільйон гривень – така ціна порятунку життя пораненого вінницького прикордонника Павла Гаврилюка. У 23-річного старшого лейтенанта після обстрілу градом пункту пропуску Маринівка, що на кордоні з Росією, відмовили нирки, у легенях накопичується рідина. Окрім цього, у хлопця важкий перелом лівої руки, чисельні поранення кінцівок. Єдиний порятунок – лікування за кордоном. Тиждень його життя висить на волосині. Про важке поранення сина батьки дізналися, коли Павла у важкому стані достав до Києва. Допомогти врятувати життя мужнього Павла Гаврилюка просять батьки. Небайдужі можуть перераховувати кошти на банківську картку його батька Гаврилюка Валерія Павловича. Її реквізити зараз на ваших екранах. Без калини нема країни. Дослухавшись до давньої народної мудрості, патріотичні вінничани висадили калинову алею біля храму Воскресіння Христового. Озеленювати місто взялися працівники та відвідувачі територіального центру соціального обслуговування. Захід приурочили до 23-ї річниці незалежності України. Тож народних символів посадили символічну кількість 23. Обіцяли щороку до Дня Незалежності досаджувати ще по одному кущику. Сподівається, калина прийме це і гарно ростиме, а Україна розквітатиме і розвиватиметься. Калина нам буде напоминати о том, що ми повинні вірити в будущее своєї України. Ми будемо ухаживати за цією калиною. Калина – капризний куст. Якщо случиться таке, що не прийметься, ми, звісно, його будемо заміняти. І я вас приглашаю на 24-ліття незалежності України. Здесь ми будемо сажати 24-й куст. І в продовження теми святкування Дня Незалежності завтра із 11 до 12 години дня рух транспорту на вулиці Соборній буде зупинено. Від площі Європейської до площі імені Василя Стуса буде проходити парад вишиванок. Громадський транспорт відновить свою роботу уже після 12 години дня. Ну, а ми продовжимо наш випуск, далі говоримо на такі теми. Милість Мінфіну для доларових позичальників. Вінниця приймає закордонних інвесторів.
а то, як воно є, погляд фотохудожників. Кредити у валюті українці зможуть погашати по курсу 8 гривень за долар. Так обнадіяли у Мінфіні. Але такою пільгою зможуть скористатися лише ті, хто вчасно повертає банкам гроші. Боржники платитимуть за існуючим курсом. Такий законопроект уже направили до Верховної Ради. Міністр фінансів Олександр Шлапак сподівається, що парламентарі його затвердять на початку вересня. Втім, відзначає, в законі закладено й деякі обмеження щодо кредитних угод. Люди, у яких, приміром, гроші взяті під комерційні потреби, також сплачуватимуть за діючим курсом. У кожному випадку банк буде індивідуально домовлятися із клієнтом. Тим часом долар сьогодні за курсом НБУ коштує 13 гривень 11 копійок, на Міжбанку за зелений правлять 13,50. Інвестори із Польщі, Білорусі, Румунії та Італії з'їхалися до Вінниці. Тут вдруге проходить міжнародний інвестиційний форум. В ході його проведення учасники мали змогу ознайомитись із продукцією вітчизняного виробника на виставці-ярмарку. По завершенні ж офіційної частини гостям показували вінницьке виробництво. Через 4 роки перерви у Вінниці знову провели міжнародний інвестиційний форум. Одразу біля реєстраційного столу розгорнули виставку ярмарок. Вітчизняні виробники в очікуванні іноземних гостей. Ґрунт у нас такий дуже сприятливий для цього розвитку. Я думаю, те зерно, яке буде кинуто сюди, у це бізнес-середовище, буде дуже розвиватися інтенсивно. Тяжко без інвестора працювати на території України. За допомогою інвесторських коштів. Форум це є досить таки актуальним, тому що тут є така можливість познайомитися всім виробничим підприємствам з декількох країн, так і зав'язати вже між собою якісь тісні ділові стосунки. Економісти говорять, через девальвацію гривні вигідним став експорт продовольчих товарів. Нестабільна ситуація на сході країни примушує передислоковуватись і великих промисловців. Останні потягнулись до центральної України. Ми зараз бачимо, що центр України, в тому числі Вінницька область, це є таким територією, до якої починають жити ті великі компанії, які є власниками якраз промислового капіталу. З огляду на це ми повинні бути готовими, і що такі процеси будуть йти, і повинні бути готовими для того, щоб місто Вінниці прийшов промисловий капітал, створював тут промислові робочі місця. Але це був нормальний, ефективний бізнес, причому який би був би екологічно безпечний, мав би позитивне соціальне навантаження і забезпечив відповідний економічний розвиток. Умови для інвесторів у Вінниці передбачили. Під промислові зони виділили 2 земельні ділянки та території 16 колишніх підприємств, виробничі площі яких нині вільні. Що ж до області, то її керівництво наприкінці форуму підписало низку намірів. Серед них – побудова мосту через Дністер, який з'єднає Молдову з Вінниччиною. Запланували також побудувати завод по переробці соломи в паливні палети та розгорнути велике насіннєве виробництво. Це залучення на першому етапі 140 мільйонів доларів інвестицій. За всі роки незалежності 287, тут 140 мільйонів. Тобто треба серйозно сідати з фахівцями, експертами і обговорювати це питання, але не з метою десь заборонити, а з метою вивчити і дати максимальний кошт. Після офіційної частини учасників форуму повезли на вінницькі підприємства показати, що інвестиційні проекти у місті працюють. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Ну а запорізький автомобілебудівний завод практично зупинив виробництво автомобілів і автобусів. Там скоротили працівників та перейшли на 3-денний робочий тиждень. Причина всьому – девальвація гривні та війна на сході. Продажі у Луганській і Донецькій областях повністю зупинено. Стосується це і експортних поставок до Росії. А виробляти автомобілі, так би мовити, на склад економічно недоцільно. Але у прес-службі заводу відзначають, що про припинення існування ЗАЗу не йдеться. Обсяг виробництва будуть збільшені, як тільки ситуація в Україні стабілізується. Нагадаємо, ЗАЗ – це найбільше автомобілебудівне підприємство України, що входить в корпорацію «Укравто».
Антитерористична операція без фотошопу. Таку назву має виставка світлин героїв, які загинули в зоні АТО. Побачити експозицію вінничани можуть із 20 по 31 серпня біля кіноконцертної зали «Райдуга». На виставці також презентовані фото від початку війни на Сході і до нинішніх днів. Є тут і фотографії зустрічі українських героїв зі своїми рідними та друзями. Організували захід міські управління культури та центр концертних та фестивальних програм. Отож, буде час, обов'язково ходіть і гляньте. Із новинами ж у мене на день сьогоднішній все. Про події міста мова йтиме і на нашому сайті, адресу якого бачите зараз на своїх екранах. Ну і, звичайно, пам'ятайте, Віта – живий телеканал нашого міста. Щодня о 19-й по будні говоримо лише про актуальне. Замить – погода на п'ятницю. Завтра у Вінниці та області синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі дощ та гроза, вдень переважно без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура повітря 11-16, денна 19-24, вище нуля.